календарі 24 вересня, четвер. Сонце зійшло о 6 годині 40 хвилин. Захід очікується о 18 годині 42 хвилини. Йде 11-та місячна доба. За народним календарем 24 вересня відзначається День преподобної Феодори Олександрійської. З цього дня починається золота осінь, яка триватиме до 15 жовтня. На Федору наші пращури спостерігали за бджолами. Якщо вони відкривають вдруге льотку, то буде затяжна та тепла осінь. Цього дня бувають останні грози перед початком зими. А ось якою буде погода 24 вересня, дізнаємося далі. За повідомленням Українського гідрометцентру, 24 вересня 2015 року весь день триматиметься ясна погода. А ввечері на небі з'являться хмари. Без опадів. Вітер південно-східний 24 метри за секунду. Атмосферний тиск 761 міліметр ртутного стовпчика. Вологість повітря 35%. В Миколаєві вночі температурний стовпчик коливатиметься в межах плюс 20, плюс 24 градуси, а вдень плюс 22, плюс 31 градус вище нуля. На території області у Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові та Снігурівці вночі температурні показники зупиняться на позначці плюс 19, а вдень плюс 32 градуси вище нуля. Це був прогноз погоди, а далі наш астрологічний прогноз. Овен. Сьогодні в гороскопі Овна будуть переважати зібраність, цілеспрямованість і діловий підхід. У будь-якій сфері життя ним керуватимуть практичність та амбіції. Завдяки такому настрою ви сьогодні відмінно впораєтесь будь-якою дорученою вам роботою. Єдине, чим сьогодні займатися не варто – це творчість. Тільці. Сьогодні вам слід бути гранично обережним у спілкуванні, не виключені непорозуміння та конфлікти. Обов'язково знайдуться добрі люди, які захочуть висловити вам своє невдоволення, покритикувати вас або просто до чогось причепитися. Близнюки. У справах сьогодення ви маєте всі шанси відчути себе господарем становища. Ви контролюватимете ситуацію, тримаючи всі ниточки у своїх руках. Це допоможе досягнути поставлених цілей. Рак. Зірки попереджають вас про те, що ви можете відчути внутрішню слабкість та невпевненість у своїх силах. Ви здатні відчувати це почуття у відповідальних справах, а також під час прийняття рішень. Порада одна – або з усиллям волі впоратися із сумнівами, або з усіх спірних питань радитися із оточуючими. Лев. Протягом усього дня зірки не радять вам покладатися на свій внутрішній голос, удачу та везіння. Тільки логіка, точний розрахунок та доскональне розуміння того, що ви робите, можуть гарантувати вам потрібний результат. Діва. Зірки радять вам взяти невеликий вихідний та зайнятися собою. Справами зайнятись все одно, як слід не вийде. Похід в салон краси на фітнес або на шопінг – це не примха, а спосіб набратися свіжих вражень, позитиву та нових сил. Побути трохи егоїстом, витратити на себе більше грошей, ніж зазвичай – ось головна порада на сьогодні. Терези. Сьогодні день, коли ви здатні звести на нівець будь-які розбіжності. Навіть якщо навколо сварки, ви зумієте зберегти ясний розум та достукатися до супротивників своїми аргументами. Скорпіон. Вам буде важче, ніж зазвичай проявляти організованість. Слово «треба» буде викликати у вас алергію. Наймовірніше, справи, які вам не цікаві, ви просто перенесете на невизначене потім, а самі займетеся тим, чим самі хочете. Якщо ж вам все-таки доведеться робити те, що не по душі, ви здатні наробити масу помилок. Так що єдиний вихід для вас сьогодні – зайнятися тим, що викликає ваш інтерес. Стрілець. Ви можете відчути в собі прагнення стати частиною якої-небудь системи, вписатися в колектив, вступити до інституту, змінити місце роботи або навіть одружитися. Іншими словами, ви здатні задуматися про своє місце в житті та почати діяти, щоб знайти гідне місце під сонцем. Козиріг. Можливо, що саме сьогодні ви приймете остаточне рішення в якомусь питанні або вчините крок, який задасть вам в житті новий напрямок. Рішення повинні бути зважені та продумані, адже наслідки цього вибору ще довго даватимуться в знаки. Водолій.
Зірки кажуть, що випустивши справи з-під контролю, ви виграєте більше, ніж якщо станете переживати даремно. Як говориться, наберися сміливості, якщо хочеш щось змінити, і наберися терпіння, якщо нічого змінити не в силах. Риби. Зірки віщують вам вітер змін, цікаві новини, події або плани, які внесуть в ваше життя різноманітність. Мова може йти про зустріч із людиною, з якою ви не бачилися багато років, про новий проект або нову роботу. Це був астрологічний прогноз. Вдалого вам дня!